паніка в Сумах. 5 озброєних міліціянтів із собаками оточили місто, бо там завівся маньяк. Він убиває жінок похилого віку. Нині правоохоронці всіма можливими силами намагаються розшукати злочинця. Жертвами маньяка вже стали 2 пенсіонерки, за що їх позбавлено життя. Справжня загадка, та вже можна сказати, не заради матеріальної наживи, адже ані гроші, ані прикрас злочинець не взяв. Міліція склала фоторобот чоловіка і вже дістала кілька десятків дзвінків від містян, які начебто його бачили. Та на слід маньяка вийти поки що не вдалося. Особа незнайома нам. В разі побачити дану особу або особу похожу на неї, є телефончик, куди можна зателефонувати і передати дану інформацію. Правоохоронці припускають, чоловік міг діяти не сам. Нині в Сумах навмисне для пенсіонерів відкрили спецкурси із самозахисту. Деталі полювання на маньяка дивіться вже у вікнах о 22:00.